На святі забаву собі знайшли і найменші. 4-річна Юля відразу вподобала розмальовку метелика. Незважаючи на свій вік, дівчинка акуратно вимальовує контури та знає всі кольори, які необхідні їй для малюнка. Фіолетовим, зеленим, рожевим, синім і жовтим. Помалювати не тільки на папері, а й на асфальті могли всі охочі. Шматок асфальту був поділений на десятки клітинок, і кожен мав своє місце для творчості. Тема малюнка «Я люблю». Морозиво. Ти найбільше любиш морозиво? Я малюю квіточку. Ти любиш квіточку? Да. А розкажи про свої емоції на сьогодні. Я сьогодні буду виступати. Вистава з танців, я буду виступати зонтики і вальс. Вальс та танець з парасольками діти представили всім присутнім. Юні танцівники зізнаються, що готувалися до цього виступу майже рік. Однак в своїх силах впевнені. Ми будемо танцювати вальс. Не боїшся зараз перед виступом? Ні. Але не тільки розважатись, а й організовувати розваги для інших. 10-річний Богдан – волонтер «Малеча Фест». Допомагає своїм дорослим колегам в організаційних питаннях. Роздаю крейду, допомагаю, шарики ношу. «Малеча Фест» дуже класно, ми тут руханка, будемо фоткатись, граємо в фролбол, малюємо. Метою такого заходу є пропаганда сімейних цінностей та організація комфортного активного відпочинку для дітей. Це свято дітей, дуже багато заходів, понад 15 локацій. Це спорт, розваги, інтерактив, тренінги. Тому ми вже в п'ятий рік підряд влаштовуємо для дітей таке їхнє свято, «Малеча Фест», де студенти, учні, старшокласники працюють з анімацією, з дітьми, тобто дарують дітям свою радість і свою увагу. Захід тривав майже увесь день. Організатори обіцяють повторити фестиваль наступного літа. Проте закликають дорослих робити маленьке свято для своєї малечі кожного дня.